Добрий вечір. Багато людей, хто дивиться за моїми прямими трансляціями, вони вказують, що я непоганий блогер і гід, можливо. Ну, дай добре, оберемо гіда тоді президентом і буде ще краще. Це я вам гарантую. Ну, а на теперішній час я в Кутаїсі. Таке досить місто, ну, я знаєте, суперечливо назвати. Ого, тут так поліція їде так швидко, я ж відійшов. Чому? Тому що Тбілісі, так, дуже значна історія, дуже великі традиції, там, я не знаю, розвивається потужно. А от коли я їздив в Батумі, або з Батумі в Тбілісі, або там заїжджав через Кутаїсі, то мені здавалося, що оминули його інвестиції, оскільки і фасади в місті не були дороблені, і по дорогам навіть були запитання. І сьогодні я заїхав уже більш потужно, я заїхав в отель з ночівлею, я їхав із каньйона, ви знаєте попередні трансляції. І значить, я вирішив пройтися по місту, по центру. Дійсно, Батумі набагато ну, і потужніше, і, скажімо, зроблено все в сучасних технологіях. Кутаїсі, наприклад, можливо, відстає десь від світових трендів. Але тут таке залишилася неповторна культура. Ну, до речі, і Тбілісі вона є, зрозуміло. І я хочу вам зараз показати центральну площу, парк. Ну, парк уже темніше, я вже там і не зайду, навіть не покажу. Але він достатньо цікавий, тому що там є скульптурні композиції, там, в принципі, ну, таке зелене. А от центральна площа, вона досить, не залишить вас байдужими. Тому я зараз переведу і покажу. Ну, це така арка, до речі, ця така арка трохи більша є і в Батумі, там парк знаходиться, і от потихенечку я зараз веду, показую, яка площа. Тут банк, один із таких центральних, непогана будівля, площа достатньо велика, ви бачите, така цікава погода зараз, там здається, що буде дощ, гроза, хтось там відбувається. І, до речі, коли ми потрапили в каньйон, ми також потрапили під трошки дощу. От. Ну, і тепер таке дуже, це моя дітвора там бігає. І тут дуже цікавий фонтан. От фонтан, от бачите, на ньому цікаво зупинитися. Такі конячки. Дійсно, я не знаю цю історію, але і агнці, і я не знаю, і там діти звіри різні, там, не знаю, і олені, кого тільки немає. Чому це? Не знаю, це треба буде подивитися в інтернет, почитати. Можливо, це дуже давно була композиція. Позаду будівля, ну, я так вважаю, що це такі будівлі тільки для театрів робляться. І, ну, вона достатньо монументальна, достатньо цікава. Ну, щоб по клімату ви бачите, яка тут сосна, або тут, правда, змішана більше, і клен є. Ми їхали на цей каньйон, і там клени трошечки пожовтіли. Я думаю, що трошечки він може не підходить для всіх колос, але вони висаджують. Так, ну і от наш Макдональдс. Діти побачили, одразу почали туди тягнути. Так, годинник є непоганий, зараз я його поближче покажу. Такий великий. Бачите, да? Скільки зараз? Відрізняється на одну годину часу, нас, ви бачите. $5, а ну стой калай. А ну що, скажи що? Що? $5. Українською мовою розмовляю, тобі вже зауваження всі кажуть. $5, що? $5. Це скільки? Це скільки? От малий, бешкетник. Ми з тобою що домовлялися? Ну, отакі ці. Щодо дітей, також давали мені зауваження, що ваші діти розмовляють російською мовою. Він все розуміє українською, але йому важко. Чому? Тому що він ходить в дитячий садочок в місті Києві, розумієте? Приходить і таке нам набирається. На жаль, ми піднімали питання дуже багато разів і питали з директором, завідуючу садочку, і мені, значить, управління освіти в Києві. Ну, на жаль, от Кличку до цього справи ніякої немає. У нас таких багато псевдопатріотів, спортсменів, які не переймається питаннями українізації населення, на жаль, і вони знаходяться при владі. Ну все, от я вам так показав, це центральна площа Кутаїсі. Завтра ми хотіли б відвідати дуже відомі монастирі,
які є, ну, практично вже 1000 років і більше, тобто навіть більше, ніж Київська Русь. Я взагалі вважаю, що Грузія – це така країна, кажуть, Вірменія перша прийняла християнство, але в Грузії, ну, дуже багато храмів, які там з 5-6 століття. І це вражає, тому що зберігати так довго і релігійну, і культурну, історичну спадщину не кожна країна зможе. Вони втрималися, молодці. Нам Україна, ми українці також відроджуємо свою культуру. Я думаю, що нам ще попрацювати треба, але не за діючого президента, якому до лампочки, вибачте, байдуже взагалі, що твориться в Україні. Все, до побачення.